Доброго ранку, дівчатка й хлоп'ятка, і чорняві, кароокі, і біляві, синьоокі, і кмітливі, і розумненькі, і великі, і маленькі. Радо всіх я вас вітаю, щиро вам добра бажаю. Годі, діточки, вам гратися, на заняття слід збиратися. А заняття у нас буде з природного довкілля. А хто до нас завітав у гості? Чи впізнали ви цього гостя? Так, це Лунтик. Привіт усім! Діти, Лунтик ніколи не був у лісі. Хоче там прогулятися, поглянути на звірів. Корів, котів, собак, овець. Розкажемо йому про них. Так, Лунтику, але ці тваринки не живуть у лісі. Ці тварини живуть удома. Тож корова, собака, кіт, вівця – це тваринки свійські, бо вони живуть біля людей. А як називають тварин, які мешкають у лісі? Вірно, у лісі мешкають дикі тварини, або ще ми їх називаємо лісовими. Тож давайте відгадаємо про них загадки. Шубку руду має, по гілках стрибає, хоч сама мала на зріст, та пухнастий має хвіст. Як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Так, вірно, це білка. Наступна. Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну а взимку лежебока, у барлогу гріє боки. Вірно, діти, це ведмідь. Ще одна загадка. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Довгі ноги, скік та скік. Ми погнались, він утік. Хто це? Вірно, діти, це заєць. Наступна загадка. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Так, це руда та хитра лисиця. Наступна загадка. Невсипущий, хитрий, сірий, голоднющий, ікла шкірить. Між кущами припадає, пасовисько оглядає. Так, це вовк. Молодці, наступна загадка. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Так, їжачок. Діти, погляньте на зображення і скажіть, яких тварин ви на ньому бачите. Зверніть увагу на зовнішній вигляд тварин. Чи схожі вони між собою? Діти, а як ви здогадалися, де їжак? Вірно, бо їжачок має довгасте, вкрите міцними голками тіло. Під час небезпеки він згортається. Їжачок гарно розрізняє запахи, лапки в нього коротенькі, тому і бігати швиденько він не вміє. А за якими ознаками, діти, ви впізнали ведмедя? Молодці! А за якими ознаками ви впізнали зайця? А білку з лисицею ви не сплутаєте? Адже вони обидві руденькі з пухнастим хвостом. Ось і познайомився Лунтик разом з вами з дикими тваринами та відгадав загадки. А зараз Лунтик хоче з вами пограти в гру «Хто зайвий?».
Розглянемо ілюстрації. Лисиця, вовк, кіт, їжак. Хто на цій картинці зайвий? Вірно, кіт. Молодці. Далі розглянемо зображення. Ведмідь, вівця, кіт, корова. Хто ж тут зайвий? Так, ведмідь, бо це дика тварина. Молодці. Далі ведмідь, сова, лисиця, заєць. Хто тут зайвий? Так, вірно, сова, бо це птаха, а всі останні звірі. Молодці, у гру разом пограли, а хто де живе? Не назвали. Тож ми зараз з вами пограємо ще в одну гру «Хто де живе». Разом з нами буде грати Лунтик. Як називається житло лисиці? Вірно, діти, нора. У норі мешкає лисиця з лисенятами. Де живе вовк? Так, вовк живе у лігві і мешкає там з малими вовченятами. Білка мешкає у дуплі з малими більченятами. Ведмідь будує собі барліг і там мешкає з малими ведмежатами. Молодці, діти, ви вправно грали в гру «Хто де живе». Молодці! Лунтику, ти зрозумів, хто такі дикі тварини і де вони мешкають? Чим відрізняються свійські тварини від диких? Так, свійські тварини живуть удома, а дикі – у лісі. Свійських тварин годують люди, а дикі самі собі здобувають їжу і готують собі житло. Дикі тварини самі піклуються про себе, а про свійських піклуються люди. Так, я зрозумів, хто такі дикі тварини і де вони мешкають. Дякую вам всім, а зараз до побачення. До побачення, любий Лунтику! До побачення, любі діти! До нових зустрічей!